Відвідати Україну наразі хочуть 48 росіян. Саме стільки подалося на отримання віз через наші посольства та консульства за кордоном. Усі вони постійно проживають у країнах Європи та Центральної Азії. Водночас, отримання візи зовсім не означає, що вони зможуть потрапити на територію України. Нагадаю, візовий режим із Росією Україна запровадила 1 липня. Олег із родиною оглядає виставку розбитої російської техніки на Михайлівській площі. Він – колишній кримець та вже 8 років, як додому, не їздить, півострів анексований. Донедавна із російськими знайомими все ж спілкувався, та нині з того боку суцільне нерозуміння. На жаль, вони не розуміють до сих пір, оскільки Москва, вона живе звичайним життям, і коли ти їм пишеш, що тут відбувається, і війна повноцінна, вони не розуміють цього, і ну, в них звичайне життя, і їм це, вони кажуть, а що я можу зробити. Чоловік вважає, візи для росіян варто було запровадити ще 2014-го. Тієї ж думки більшість тих, хто на власні очі побачив і навіть помацав оце жахіття. Ну навіщо їм сюди їхати? Їм подобається їхня країна, їхній президент. Ну чого їм там не сидіти? Треба тин будувати, рів, ПВО, купол. У МЗС, кажуть, готувалися до запровадження візового режиму досить давно, та у середині червня уряд нарешті зняв для цього усі перепони. Була скасована низка міждержавних угод. Ми остаточно закриваємо і розриваємо будь-які зв'язки з Росією. Поки що податися на візу можуть лише ті росіяни, які постійно проживають за кордоном. Адже у самій Росії візовий центр наразі не працює. Пункти пропуску на кордоні, де немає бойових дій, теж на замку. Та й охочих небагато. Наразі по дозвіл заїхати в Україну звернулося 48 людей. Вони живуть у ЄС та країнах Азії. Інформацію щодо них ретельно перевіряють дипломати, прикордонники, міграційна служба, СБУ та поліція. Ну, мабуть, Росія в цьому випадку є унікальна з очевидних причин. Тому для громадян Росії, можна сказати, що здійснюються найглибші перевірки. Тому говорити про якісь терміни отримання візи зараз не можна. Поки що громадяни Росії і української візи не отримували. Для цього треба пояснити мету поїздки, надати усі необхідні документи, включно із запрошенням, довести, що маєш із собою орієнтовно 2500 гривень на день, страховку, оплачене проживання та квитки назад. Однак навіть отримана віза не буде гарантією того, що росіян сюди впустять, бо на кордоні можуть вигулькнути нові обставини. Навіть наявність у громадян Російської Федерації візи – це не безумовний перетин кордону. Сама Росія і громадяни цієї країни зробили все можливе для того, щоб їх сприймали як країну-агресора. Якщо 2013 року сюди безперешкодно змогли заїхати 11 мільйонів росіян, то від 2014-го щорік статистика падала. До цьогорічного лютого в Україну щомісяця заїжджало до тисячі громадян Росії, та нині, вочевидь, взаємне нерозуміння перетнуло усі можливі межі. Ольга Чайко та Роман Щербаков. Факти. ICTV. Єдині новини.